Збирання опалого листя по-новому. У Миколаєві придбали спеціальну установку, яка не лише збирає листя, а й одразу подрібнює його. Більше про техніку, яка дозволяє комунальникам економити час і гроші, дивіться далі. Житлово-комунальне підприємство «Бриз» придбало спеціальний прилад для збирання опалого листя. Його встановили на тракторі з причепом. Це пилосос, який збирає листя, подрібнює його і ущільнено складує в кузов. Автономний пилосос для збирання листя, який допоможе зекономити час і сили для наших працівників ЖКП «Бриз». За словами заступника директора житлово-комунального підприємства «Бриз», такий метод збору листя є значно дешевшим і ефективнішим, ніж ручний, адже потребує менше техніки і робітників. В експлуатації він удобний тим, що він працює на топливі, на бензині. Себе завели і почали працювати. Два чоловіка вполне справляються з роботою. Завдяки таким пилососам листя можна подрібнювати і пресувати, а отже його більше поміщається у причіп. Тож, каже Ігор Кізюн, підприємство економить ще й на транспортуванні опалого листя до полігону. Це буде наша придомова територія, яку ми вдома обслуговуємо. У нас на обслуговуванні 130 домів, які у нас в управлінні ЖКП «Бриз». І буде експлуатуватися він у нас на території наших домів. Може бути, будемо брати підряди, будемо участвувати в конкурсах для вивозу листя. Якщо техніка гарно себе зарекомендує, то у Миколаєві з'явиться ще один такий агрегат. Олександра Супрун для МСН.